Зараз ми на заправці Ревуцького 40. Нагадую ще раз, це протистояння проти заправки ОКО. Ще раз нагадую, люди були проти будівництва даної заправки, проводились голодування під КМДА, проводились мирні акції біля самої заправки, але влада не реагувала, поліція бездіяла, але навпаки, навіть поліція била жінок, були постраждали, були поломані пальці жінки, писалися заяви, поліція бездіє, але ви бачите, от бездіяльність влади, бездіяльність поліції до чого призводить? До громадської непокори, громада реагує таким чином на бездіяльність поліції. І зараз ви можете побачити от саму заправку, яка будувалася, наскільки мені відомо, цільове призначення цієї земельної ділянки не під заправку, а під автостоянку. О. Тобто колонки деякі пошкоджені. Я бачу пошкоджені заправочні колонки, обладнання. І зараз тут все трошки заспокоїлось. Я вирішив підійти, показати вам, що в якому стані це все, от ви бачите. Побиті вікна, майже заправка не знищена, але пошкоджена. Забор, сам паркан знесений. От ви бачите, дана автозаправочна станція ОКО майже була готова, меблі вже тут все стоїть. От. Бачите, в якому стані все. Не розумію, до речі, чому забудовник будував цю, він напевно розумів, що ризики є, що таке могло статись. Але ми побачимо, до речі, як Дарницька поліція, да й взагалі поліція Києва буде реагувати на дані дії от мешканців Дарниці, як швидко розслідується, як швидко це все розслідується, кому буде оголошена підозра. І зараз ми бачимо, на саму автозаправочну станцію зайшли працівники поліції, як їх називають космонавти. Це космонавти, чому поліція в шоломах, з забралами, от вони заходять на дану автозаправочну станцію. З самого початку працівники поліції захищали забудовника. Захищали забудовника, і зараз вони знову тут. От ви можете побачити, проходить ротація
поліції. І от ви бачите. Пан Чернишев скоріш за все викликав підтримку. Поліція зайшла на заправку, зараз виходить. Дивіться, ноги не поламайте, тут ями. Що приїхала та сама тактична група, яка била мешканців. От це і є та тактична група, яка весь цей час захищала. Нікого не трогаємо, стоїмо ще. Люди викрикують ганьба, висловлюють неповагу до працівників поліції. Тож можна сказати, що немає поваги до поліції. А девушек, а женщин, людей защищайте! Зараз на Ревуцького 8 утворився невеличкий заторчик. У нас поліція перестроїлась. Вона тепер буде заковувати мирних жителів не железними наручниками отак. Вона буде їх ніжно по-современному, по-європейськи отак от крутити. На кості. Да. На кості. Да. І, можливо, вже на горлі, а не на руках і на ногах. Спасибо вам, ребята. Хто з вас пам'ятає присягу, яку ви давали зовсім недавно? Мислено прочитайте. Вот їх командир, обратите внимание. Вот это їх командир. Это он. Покал женщин и пенсионеров. Вы лично. А это его сын, наверное. Можете снять. Достойный. А чего? Которая вот это вот движение воспринимает как нападение. Ну, жетон. Все до керівництва. Я розумію. Де ваші жетони? Вас керівництво примушує, якби. Да? Де ви вчились этому? Все в центр МВС. Ви всю жизнь мечтали так стояти проти граждан? Которые вам платят. Так вон командир главный стоит, который показал. Нет, чудил ты ему вот это не. Это чудрил. Вот, да, кстати. Зачем вы провоцировали Люксу? А это ты же не бил. Это он бил. Он. Давай ты форму снимешь и поговори. Это не нормально. Давай снимай форму. Ты бабушку бил. Это не нормально. Вы не делали. Ты бабушку бил. А руки надо. Ты, сука, блядь, ты руку сломал, девочки, ты! Посмотрите на него, а ты! Рожу покажи свою, ты, блядь, фашист! Куда ты убегаешь? Куда убегаешь, ты? Люди впізнали тих поліцейських, які їх били, які ламали їм руки. А ти давай нам домой попасть! Ну ж ти популіст! Ти популіст! Ти без рівня не вчаєш! Руки вбери! Руки!
держите. Руки убери. Яку дистанцию? Волошин на нари, которая меня спрятала. Волошин, где ты, блядь? Може вам розказати про громадський арест? А може ви не будете розказувати? Или вас так, собрали, блядь? Волошин опять спрятался за свой забор. Волошин на нари. Волошин на нари, який бывший мог. Меня лично кинули об землю и залили газом. Откройте мою страничку в Фейсбуке, и вы увидите. Это ужас. Мне Полухин давал команду бить меня, и девочки сломали такой же, как я. Идемте, идемте, организуем движение, потому что тут будет пробка на воду. Дайте, давайте пару минут учителей уже. Пропустим эту машину, а потом пустим страх. Вот так. Але народ благодесується, це аватарська шайка, оці покидьки, блін, вони вже так всіх дістали. Не ж, вони ще правда хочуть закон міняти 65-56, більше повноважень дати на гвардії і іншим, щоб вони всіх могли взагалі побувати, кого запрошують. Да, главное, бородатый когда был. Зараз поліція проводить черговий маневр під крики «Ганьба!». Поліція під виклики «Ганьба» покидає дану заправку. Поліцейські з вогнегасниками, вони використовують таку тактику, як і тітушки, використовуючи вогнегасники. Упав дві шеренги, шикуй! Дві шеренги забирай! Ще раз нагадую, сьогодні 4 жовтня 2017 року, ми на вулиці Ревуцького, на відомій заправці «Око». Дарничани, поліція, от знову проходить якийсь маневр поліції. Вишикувались.